Залишити Антоненка під вартою. Апеляційний суд Києва відмовив у клопотанні захисникам підозрюваного у вбивстві Павла Шеремета Андрія Антоненка і залишив міру запобіжного заходу без змін. Паралельно в Печерському райсуді розглядають клопотання щодо зміни запобіжного заходу інші підозрювані по справі – Юлії Кузьменко. Нагадаємо, її та Антоненка взяли під варту ще 13 грудня минулого року, а третю підозрювану в організації вбивства Шеремета Яну Дугар тримають під домашнім арештом. На підтримку Юлії Кузьменко під стінами суду влаштували пікет. Кілька десятків активістів вимагають відпустити відому волонтерку та дитячу лікарку із СІЗО, а справу проти неї називають сфабрикованою та упередженою. Це ж справа не судова, це справа політична. Я бачу інколи поведінку суддів досить адекватну, але суддів ламають через коліно, щоб вони виносили неправосудні рішення. Для суспільства ця справа обернеться або великим горем, або великою перемогою. Якщо суспільство не буде на це звертати уваги, всіх так потихеньку і позакривають. Почнеться 37-38 рік.